Всім привіт, дорогі друзі! Це проект «Українські палаци. Золота доба». І сьогодні ми з вами на Львівщині і їдемо в дуже незвичайне місто. Засновник цього міста задумав і збудував його як ідеальне місто. Що таке ідеальне місто? Це місто, де вся естетика і вся симетрія вулиці, все підпорядковано математичним законом. Це якщо складною мовою, а якщо простою мовою, то він побудував це місто у вигляді справжньої людини. Якщо подивитися згори, то можна побачити ці контури такого чоловічка, такої людини. Голова, тулуб, руки і ноги. Наступний власник міста став справжнім королем і заснував тут королівську резиденцію. З того часу це місце, куди ми з вами їдемо, називають королівським містом. І був третій факт, який заслуговує на вашу увагу. Колись тут був Петро І з проїздом. І місцеві переказують таку легенду, що нібито він трошечки собі хильнув і на тому ґрунті впав у місцеву річку. І звісно, що люди сказали, яка свинюка. І річка з того часу називається Свиня. Коротше, ми з вами приїхали в Жовкву. І зараз подивимось на це фантастичне і дивовижне місто і на її дивовижний палац. Ідеальні міста будували в Італії в 15-16 століттях. Особливість таких міст в їх плануванні. Вони мають чіткі геометричні форми та обнесені величезним кам'яним муром. За таким самим принципом була збудована і Жовква. Щоправда, місто розросталося, і тепер залишки муру, які колись були його зовнішніми кордонами, опинилися в центрі Жовкви. Сьогодні у Жовківському замку відбувається величезна реставрація, напевно, найбільша за часи незалежності. І в деяких корпусах тут вже облаштували музейні експозиції. Але за радянську добу в корпусах Жовківського замку були звичайні квартири для військових, що тут були. До того, під час Першої світової в замку був військовий шпиталь, але 500 років тому на цьому місці стояли звичайні дерев'яні будиночки, де жили монахи. Все почалося на іншому березі річки, де з самого початку жили монахи, які вирощували тут виноград та робили з нього вино. Їх поселення так і прозвали – Винники. Це перша офіційна назва Жовкви. Але одного літнього дня безтурботне розмірене життя монахів порушив стукіт сотні копит. На їх мирне поселення напала ватага татар. Від часу цього нападу почався новий етап в історії цього населеного пункту. Мені завжди цікаво досліджувати, які особисті персональні історії стоять за тими чи іншими визначними подіями. І отут відбулася якраз така історія. 5 століть тому тут, в околицях Винників, жила одна заможня панська родина. Був в них маленький син, йому було 8 років. Одного разу на це селище напали татари, і той хлопчик бачив цих татарських вершників, бачив все, що вони роблять. І він вже тоді зрозумів, що як виросте, зробить усе, щоб такі набіги зупинилися. І так і сталося. Хлопчик виріс і став великим полководцем. Він отримав всі ці землі в своє керування і повернувся сюди. Оселився цей полководець в цьому місті. Ми з вами до нього прийшли. Подивіться, це залишки тієї споруди, де він, можливо, жив. Ми зараз з вами бачимо лише нижню частину. Це те, що було під землею в ті часи. Сама споруда стояла зверху, вона не залишилася. Але ми можемо зайти всередину і подивитися, що там. Хлопчика, який в дитинстві пережив напад татар, звали Станіслав Жолкевський. Коли Жолкевський подорослішав, він жив у цій резиденції. Саме тут він виношував ідею про будівництво суперфортеці, яка захистила б його від нападників і не привела до трагедії, яка сталася з ним в дитинстві. Бачите, як тут класно. І що цікаво, що в Жолкевського був керівник особистої охорони, і звали його Михайло Хмельницький. Це був батько нашого Богдана Хмельницького, нашого великого гетьмана. І тут є один дуже таємничий історичний момент. Історики до сьогодні сперечаються, де саме народився Богдан Хмельницький. Відомостей про це немає. Але
дати служіння Михайла Хмельницького тут співпадають з датами народження в нього сина. І виходить, що Богдан Хмельницький реально міг народитися в Жовкві. Можливо, це сталося навіть в одній з цих споруд, які дійшли до наших часів. Тому, бачите, якщо б місцеві про це знали, я думаю, що вони краще б ставились до цього місця і принаймні не викидали б тут сміття. Час розбудови Жовкви припав на епоху великих війн в Європі. Жолкевський був полководцем, який виграв більше 40 битв. Він нападали і на нього. Тому і побудував замок, де все було підпорядковано одній цілі – ефективній обороні. Так і сталося. За всю історію цю фортецю нікому не вдавалося взяти штурмом. Із беззахисного поселення Винники це місце перетворюється на неприступне місто-фортецю Жовку, назване так на честь самого Жолкевського. Тут скрізь якісь арки, якісь тунелі, якісь брами, товсті стіни, тому що Жовква – місто-фортеця. І таких міст, насправді, в Україні зовсім мало. Дивіться, ось ця дзвіниця, навіть вона мала оборонну споруду. Жолкевський її такою задумав. Якщо придивитися, там видно ось ці отвори на другому і на третьому поверсі. Це так звані бійниці. Тобто в церкві з того боку були солдати, які мали відстрілювати ворогів, які наступали з цього боку. Цікаво, що в самому місті цю дзвіницю називають Малою Пізанською вежею, тому що вона з часом трошки нахилилася в цю сторону. Місцями цей замок облаштовували полонені, яких Жолкевський привозив з переможних військових походів. Звичним явищем після перемоги в битвах тоді було брати полонених і використовувати їх як дармову робочу силу. Говорять, що пагорб, на якому Жолкевський звів цю церкву, штучний, і його насипали якраз такі люди. З чого починається історія будь-якого замку? Звісно, що вона починається з підземель. І тут, в Жовкві, у нас є можливість їх подивитися. Тільки дуже обережно. О. Коли військо воювало, вони брали людей в полон. І цих ув'язнених тримали тут, в підземеллі. Одне з цих приміщень точно було в'язницею, і, можливо, навіть тут десь катували людей, тому що потрібно було вибивати свідчення, потрібно було вибивати якусь важливу інформацію. Ну і методи в середньовіччі і пізньому середньовіччі були такі доволі жорсткі, тобто нічим таким якби не гнушалися, що можна застосувати, щоб змусити людину говорити. Насправді є одна історія, яка, можливо, пов'язана з цими підземеллями. Станіслав Жолкевський, він же під час одного зі своїх військових походів взяв Москву. Це реальна історія. Була така битва під Крушино, і він там розбив московське військо. Тоді це було Московське царство, Росії ще не було, було Московське царство. І він не просто розбив московське військо, а він взяв в полон російського московського царя Василя Шуйського, здається, Василя Шуйського. І він забрав його з собою і як ув'язненого повіз сюди, на Західну Україну. Можливо, що цей Василь Шуйський навіть перебував в одному з цих підземель, як ув'язнений. Якщо зовні деякі елементи Жовківського замку дійшли до наших днів майже без змін, то його інтер'єри повністю втрачені. Через те, що замок змінював своє призначення спочатку на шпиталь, а потім слугував гуртожитком для робочих. Ці всі приміщення видаються старими, але насправді вони вже не один раз перебудовувались. І сьогодні зрозуміти, як виглядав замок часів Жолкевського, всередині дуже складно. Описів майже не лишилося. Єдине, що відомо, що
в Жолкевського було дуже багато зброї. Ну, він ж був полководцем. Він колекціонував зброю. Більше того, вони постійно ходили в якісь військові походи і брали військові трофеї. Зразки, які, наприклад, вони не використовували, зразки техніки, вони їх брали тут в лабораторії, вивчали, досліджували і багато чого потім повертали на фронт і застосовували у війнах. Тому зброї було багато, і вона була реально тут скрізь повсюду, навіть на підлозі. В цьому і весь Жолкевський. Що замок, збудований ним в Жовкві, був неприступною фортецею, що і він сам в 73 роки був суперменом того часу. Він жодного разу не зазнавав великої поразки і вже відправився на пенсію, займаючи другу після короля по значимості посаду в країні. Але спокійне життя – це для слабаків. І Жолкевський в свої 73 не всидів на місці і зірвався в ще один військовий похід. Я насправді не знаю, скільки потрібно мати сили і оцього військового запалу, цього авантюризму, щоб в 73 роки відправитись на фронт. І насправді це була остання битва Станіслава Жолкевського. Все відбувалося на території сучасної Румунії під містом Ясси. І військо Жолкевського воювало там проти війська Османської імперії. Хід битви був неочевидним, але в останній день все змінилося і турки почали перемагати. В останній момент Станіслав Жолкевський зістрибнув з коня і почав буквально в рукопашну битися в 73 роки. Уявляєте? Там він не отримав смертельне поранення і помер як справжній полководець разом зі своїми солдатами на полі битви. Для турків це була величезна перемога. Вони настільки боялися і ненавидили Жолкевського, що, коли побачили його тіло, відтяли йому голову і повезли її на показ османському султану до Стамбулу, тому що це було, знаєте, як це був такий, напевно, найцінніший трофей для них. Вони здолали дуже потужного ворога. І лише потім, через деякий час, дружина Станіслава Жолкевського, зібравши величезну суму грошей, викупила рештки свого чоловіка і привезли їх сюди, назад до Жовкви. З того часу Станіслав Жолкевський спочиває тут, в крипті цього костелу. Ось його саркофаг, бачите, тут написано Станіслава Жолкевського, частки смертельні. Тут його останки. Це місце насправді сакральне і для Польщі, і для України, тому що, попри те, що Станіслав Жолкевський був полководцем Речі Посполитої, це частина і нашої української історії також. І ми маємо про це пам'ятати. Проходить майже півстоліття, і замок в Жовкві успадковує правнук Станіслава Жолкевського – Ян Собеський. Він був польським королем. Вони разом зі своєю французькою дружиною на прізвисько Марисенька дуже любили пафос у всіх його проявах. Якщо раніше у Жовківському замку панував військовий порядок, то тепер тут всім править пафос, королівська велич та краса. З цих пір починається іще одна золота доба Жовківського замку. Друзі, ми з вами на замковому подвір'ї. Подивіться, зараз я розвернуся і ви подивитесь, як воно виглядає. Бачите, це такий закритий двір навколо корпуси палацу. Насправді, ось так приблизно це все стало виглядати за часів Собеського, коли цей замок отримав статус королівської резиденції. Тому що при Жолкевському ці всі споруди були одноповерхові, а коли заїхав Собеський, то він захотів одразу все це переробити, зробити більшим, масштабнішим, і так з'явилися другі поверхи. Оці вікна стали набагато більшими і взагалі тут багато чого змінилося. Найголовніше, що з Собеським заїхало дуже багато людей. Різний обслуговуючий персонал, охорона. Ось тут, наприклад, в цьому вхідному корпусі була конюшня, був каретний двір, тут була охорона. Ось в тому корпусі, який зараз реконструюється, там якраз жила вся прислуга на першому і на другому поверсі. Повари, садівники. Ось цей корпус, він такий найкраще зберігся. Це був гостьовий корпус. Всі, хто приїжджав в гості до короля, вони зупинялися тут. І там були, насправді, непогані палати, апартаменти. А де ж був королівський корпус? Королівський корпус, ось, він прямо по центру. Це та будівля, в якій жив король Ян Собеський і його дружина Марія. Там було дуже затишно.
І над деякими вікнами тоді, коли він робив цю перебудову, з'явилися написи латиною. Насправді, коли Собеський вперше заїхав в Жовку, він пішов до могили свого прадіда, до могили Станіслава Жолкевського, і прочитав в нього на могилі цікавий напис: «О, як солодко і гідно померти за батьківщину». Це цитата Горація, але всі думали, що це цитата самого Жолкевського. Собеський перейняв цю манеру писати різні розумні фрази, речення на якихось своїх спорудах, на якихось своїх об'єктах, тому що тоді люди думали, що ти набагато розумніший, ніж є насправді. Так і зараз деякі люди роблять, коли пишуть різні пости в Фейсбуці чи в Інстаграмі. Для фраз над вікнами свого палацу Собеський обрав вислови Сенеки та Цицерона. Ось одна з них. Вона перекладається з латини так: «Недбалість та чрезмірна безпечність призводять до поразки у війні». Все це робилося для того, щоб гості, які відвідували короля, бачили ці вікна, фрази латиною над ними і думали про нього як про інтелектуала з хорошим смаком. Так як гостей зустрічають по одежці, палаци зустрічають по вхідних порталах, або по парадних, або по під'їзду, якщо простою мовою. Ось тут, в Жовківському замку, був дуже крутий під'їзд. Дивіться, що від нього залишилося. Він вже повністю зруйнований, абсолютно, але сліди на стінах залишилися. Бачите, оці арки. Одна, друга, третя. І насправді ці арки, такі величезні, з колонами, вони йшли так на всю довжину цього основного корпусу. Ми реконструювали цей парадний вхід, спираючись на старовинні зображення та описи очевидців. Всі, хто його бачив, згадували грандіозні розміри та багате оздоблення. Королівського статусу було замало Собеському. Він хотів, щоб його сприймали як імператора. Саме тому по периметру парадного входу стояли статуї, виконані на зразок давньоримських, що прикрашали палаци найвеличніших римських імператорів. Ось це основна зала. Зала, яка є в будь-якому замку і в будь-якому палаці. Це парадна зала, величезна. Тут відбувалися всі найважливіші події. Тут король приймав своїх гостей. Обов'язково в ті часи були трони. Трон, можливо, стояв ось тут. І він разом з королевою сиділи тут на цих величезних кріслах і приймали гостей, яких до них заводили. Гості, звісно, як «Добрий день, пан король». Якось так це відбувалося. Ось ми опинилися в королівських апартаментах. Це, скоріш за все, за тими відомостями, що є, це була спальня самого короля Яна Собеського. Бачите, яка величезна площа. Я не знаю, тут метрів 100, напевно. Десь так. Величезна кімната з величезною стелею. Але, на жаль, взагалі не залишилося ніяких відомостей про інтер'єри. Є оці два каміни, але навіть вони були вже добудовані, перебудовані в радянську добу. І ця вся ліпнина – це все з часів Радянського Союзу залишилося. Але димоходи, напевно, на тому самому місці були, тому якщо тут каміни, то ліжко, скоріш за все, було з того боку. Напевно. Бачите, яке величезне вікно. Вікно, яке виходить на парк, яким він милувався. Збереглися відомості, що проєкт палацового парку затверджував особисто Ян Собеський. Створити такий об'єкт – це не просто гарно висадити рідкісні дерева та розбити клумби. Для цього в ті часи доводилося запрошувати спеціально навчених архітекторів. Ця територія, яка зараз просто нагадує як якісь хащі, раніше була величезним королівським парком. І от, бачите, ми знайшли якраз оцей схил не просто так, а щоб показати той первісний рельєф цього парку, тому що він насправді був дуже унікальним. Він складався з двох рівнів, так звані дві тераси були. Верхня, ось її видно ось тут, вона прямо була впритул до палацу. І там сама територія була поділена на такі квадри, на такі величезні квадрати з різними цікавими рослинами. А ось тут, нижче, був нижній ярус цього парку, це була нижня тераса. І також тут все було поділено такими величезними гарними квадратами, між якими були маленькі доріжки, по яких ходили королівські особи. Далі, ось туди, йшла доріжка до самої річки, і там знаходились лазні, так само як в Римі.
римські лазні, і тут теж були такі лазні прямо на річці. І ще далі туди, в напрямку гір, там знаходилась літня резиденція для полювання, але зараз від неї взагалі нічого не лишилося. Ну, тепер тут міський центральний парк, але оця частина, яка прямо стоїть впритул до палацу, вона в такому знаходиться занепаді, і взагалі сюди мало хто ходить. А чогось, от основну частину, де люди гуляють, вона там трошки в стороні, і саме туди зараз вкладають гроші в нову реконструкцію. Сліди парку, спроєктованого за Собеського, можна помітити сьогодні, якщо підняти в повітря дрон. Зараз ці тераси заросли чагарником, а колись по ним прогулювався папа римський та європейські монархи, які приїздили до Жовкви в справах до короля. Тільки подивіться, яке це дивовижне місто. І стало воно таким завдяки Яну Собеському. Знаєте, він же не тільки свій палац розбудовував, він все це місто побудував. І саме за Собеського воно отримує дуже бурхливий розвиток. За Собеського тут з'являються всі ці церкви, монастирі, всі ці двоповерхові споруди, будинки, які мають такий дуже казковий вигляд. За Собеського тут розвивається книгодрукування і взагалі багато речей. І не тільки це сьогодні нагадує нам про Собеського. Від короля залишилося листування з його дружиною Марією. Це приблизно 4 тисячі листів. І в цих листах, на мою думку, захований ключ до розуміння, що таке Жовква. Я вам зараз просто зачитаю один рядок, адресований Яном Собеським його дружині. І ви зрозумієте, про що мова. Дивіться, просто саме звертання. Марія – єдина потіха душі і серця мого. І насправді тією ніжністю сповнені всі листи короля до його дружини. Кохання – от що стояло за історією Жовкви. І знаєте, без кохання насправді неможливо створити настільки гарних речей, які переживуть не одне століття і будуть радувати сьогодні нас. Обов'язково приїжджайте в Жовкву, можливо, і ви знайдете тут свою любов. Па-па!